Хай Господь нас благословить, нас помогти і нам надає мудрості і розсудливості, а спочинок та мир своїх упокої для всіх святі спочивають, даючи їм блаженне життя, створюючи їм вічною пам'ять. Амінь. Спасти вас, Господи, за спільну молитву. Хай Боже благословення буде над усіма нами, усіх наших добрих справах. Я хочу просто сказати, що наш побратим, Ярема, це зараз, це його родственник, нашого побратима, який нам, і він десь тут, тільки його часто, ось це, це його родственник. І навіть він зараз розкаже вам про одну картину, там, де він себе як митця. Будь ласка.